Ми зараз перебуваємо у Скалаті. Цієї ночі тут скоїли збройний напад на одного із міських підприємців. Чоловік не дозволив знімати свій будинок і не захотів з нами спілкуватися. Про чоловіка, на якого напали, нам розповів голова Скалатської громади Петро Савончак. Зранку приїхали на роботу, вже бачили, що тут є в місті вже є поліція, працюють люди, перекрили дороги, відповідно вже почули і дізналися, що сталося. Займається виготовленням пластики вікон і дверей. В нього є і було підприємство, яке виробляє солодку воду. Пограбування сталося у будинку на цій вулиці. У сусідів зачинені ворота. На подвір'ях нікого немає. Неподалік від місця події зустрічаємо сусідку Тетяну Шуменюк. Можу сказати те, що пограбування сталося вночі, близько ранку. Точної дати, точного часу не знаю, не можу сказати, але говорять про те, що було четверо невідомих людей в масках, вибили вікно, зайшли в кімнату, коли всі спали, виключили, не знаючи сигналізацію, як так сталося, що ніхто нічого не помітив, зв'язали, побили. Речник Нацполіції області Сергій Крета прокоментував деталі нападу. Господарі повідомили про те, що через вікно в гаражному приміщенні в їхній будинок залізли четверо невідомих осіб. Вони були одіті в масках, в чорних куртках, погрожували предметом, схожим на пістолет, а також мали з собою ніж. Значить, під погрозами вони винесли з будинку сейф, в якому зберігали свої цінності господарі помешкання, погрузили його в їхній автомобіль Hyundai і втекли з місця події. Через дві години працівники управління карного розшуку та підлочиського відділення поліції знайшли даний автомобіль неподалік міста Скалат. Власне, в ньому вже не було цього сейфу. Ймовірно, злочинці перегрузили його свій автомобіль і зникли в невідомому напрямку. Соломія Струз, Василь Веселовський. Новини.